Однак юристи певні, таким чином уряд реалізує програму підтримки державних фінансових установ, а велика компенсація для ОСББ створена, щоб зняти з влади відповідальність за холод у багатоповерхівках. Задача правительства – перевести ці старі дома, включая хрущевки, в ОСББ, так називаємо. Що це означає для людей? Як тільки люди пойдуть на цю схему, с этого дня ни местная власть, ни государственная власть центральная не имеет больше к этому дому никакого отношения.